Ця служба не має вивіски на фасаді, та й, власне, і фасад у неї відсутній. Зате є постійне місце приписки, чіткий графік роботи та цілодобова варта. Для ліквідації надзвичайних ситуацій рятувальні служби задіюють усі сили, в тому числі і «Укрзалізниці», яка має у своєму резерві 66 пожежних потягів. Зокрема, на південно-західній залізниці їх 15. Пожежний потяг, ну, як пожежна... Пожежний потяг, він предназначений для ліквідації пожеж, аварійних ситуацій на залізничному транспорті і дає надання допомоги другим службам, державній пожежній охороні, на тих підприємствах, де є під'їзні колії, на об'єктах, які знаходяться поблизу колії. По їхній заявці ми виїжджаємо, нам дає заявку диспетчер пункту пожежного зв'язку частини, або управління області, що необхідно направити туди пожежний поїзд. Черговий по дирекції дає нам наказ на виїзд пожежного поїзда, дає наказ дежурному по станції на підготовку виїзду поїзда. Потім дирекція передає все согласування, йде через начальника управління, начальника ДГП дороги Південно-Західної залізниці, повідомляє, що так і так пожежний поїзд Жмеренка виїхав, наприклад, на гасіння пожежі по заявці тих туди. І так же передається диспетчеру пожежного зв'язку Козятинського загону відомчої воєнної охорони, якому ми підпорядковані непосередньо. За технічними характеристиками, такий поїзд дорівнює 60 пожежним автомобілям. Чим оснащений поїзд? Чим оснащений поїзд? Ну, на теперішній час у нас є запас води, складає 120 тонн, це в зимній період часу. На літній пожежно-безпечний період нам виділяється ще цистерни робочого парку, ще 80 тонн води. Загальний зараз на теперішній час у нас складає води 200 тонн. Запас пінноутворюча 6 тонн. Тобто ми можемо ліквідувати велику масштабну пожежу. Запас рукавів у нас складає магістральні лінії 1 кілометр. І робочих ліній – це рукавий літер Б, 300 метрів. Плюс ще можемо дати допомогу, у нас цистерна робочого парку, там є спеціальний пристрій. Ми також, якщо на полі, в лісах, ви знаєте, що там немає запасу речовин гасящих, тобто води, то може пожежна машина під'їхати, стати у перекачку і від пожежного поїзда також подавати воду від цистерни робочого парку. Під'єднатися і все. Чи часто ви таке робите? От, наприклад, при лісових пожежах? Дай Бог, у нас таких не було ще, щоб не було їх лісових пожеж, тому що це лихо, це біда для людей. А якщо необхідно, то це у нас немає таких питань. У нас є також графік відпрацювання, відпрацювання умовної пожежі. У нас планується на осінь з державною пожежною частиною міста Жмеринки, на базі локомотивного депо. В цьому плані ми працюємо тісно в контакті з ними. Жмеринський пожежний потяг підпорядкований Козятинському загону відомчо-воєнізованої охорони Південно-Західної залізниці. Яка специфіка вашої роботи? Наша специфіка роботи – це наглядово-профілактична робота на об'єктах залізничного транспорту по вузлу Жмеренка, по лінійних станціях. Тобто ми проводимо пожежно-технічне обстеження, несемо опінно-дозорну службу, особовий склад для забезпечення пожежної безпеки, усунення порушень вимог пожежної безпеки, контролюємо їх на об'єктах, щоб все в нас було дотримання вимог пожежної безпеки. І також ми ще залучаємося на виїзд для ліквідації осінніх пожеж на об'єктах. На території Вінницької області є район план залучення сил та засобів для ліквідації пожеж, аварійних ситуацій на станціях. Все воно погоджується з керівництвом Південно-Західної залізниці і з управлінням пожежної охорони Вінницької області. Зрозуміло, можливості пожежного поїзду обмежуються залізничними коліями, зате компенсуються за рахунок технічних можливостей. Вагонно-насосна станція, дальність подачі води до 600 метрів, засоби захисту та зв'язку. Із такими запасами води та піноутворювачі рятувальники можуть працювати понад 6 годин поспіль у декілька стволів. Діелектричні боти та рукавиці захищають від блискавки або при гасінні пожеж на об'єктах з високим струмом. При виїзді пожежного поїзда на електрифіцирований участок зразу виїжджає диспетчер по дирекції, дає команду енергодиспетчеру вислати бригаду, яка проводить заземлення контактної мережі пожежного поїзда, гарячого состава на сусідній колії, і плюс по дві колії ставляться станції заземлюючі.
От, для того, щоб не попала вода на контактну лінію. От. Оце все в нас так робиться, оперативні служби. Тут тільки не як в'їжджає пожежний поїзд на участок, то в'їжджають іще служби. От, служба енергетики, яка робить, дає нам письмовий дозвіл на право гасіння пожежі. Без цього дозволу ми маємо право приступати до осінньої пожежі. Чи не втрачається в цьому випадку дозвільний час? Ні, не втрачається, тому що виключається, диспетчер виключає той участок, куди ми виїжджаємо непосередньо. Плюс з нами, якщо є черговий по цьому, у нас є запас штангів, поїзд зберігається. От. І він сам проводить заземлення контактної мережі. І в нас є папка, їхня папка енергетиків, які пишуть нам дозвіл на початок роботи. От і все. В цьому у нас немає. Чи є у вас якісь особливі засоби пожежогасіння, які немає в звичайних районних частинах? У нас засоби пожежогасіння особливих таких немає. Піноутори чи вода – це все основні засоби пожежогасіння. Зазвичай пожежні потяги дислокуються на вузлових залізничних станціях з таким розрахунком, щоб у найвіддаленішу точку потяг міг дістатися за півтори години. За майже 30-річний стаж роботи начальник поїзду Костянтин Загородній впевнився – в службі порятунку завжди на полі бою. Я думаю, що везде працювати однаково, тому що вони виїжджають на ліквідацію пожеж, ми теж виїжджаємо на ліквідацію пожеж. І наслідки вирішення ситуації. Бо залізнична дорога залізнична перевозить зараз багато небезпечних вантажів. І це все лягає на плечі і державної пожежної охорони, і відомчої пожежної охорони. Не дай Бог, десь виникне якась аварація, схід рухомого складу з небезпечними вантажами. Там залучаються всі територіальні підрозділи пожежної охорони. І також пожежні поїзда. А коли востаннє ви виїздили на надзвичайну ситуацію? На надзвичайну ситуацію ми останній раз виїжджали на станцію Ярошенка для ліквідації загорання складу. Була погнівлення сход цистерн з мазутом перед самим мостом. Тоді були залучені і пожежний поїзд, і державна пожежна охорона була залучена для того, щоб цей мазут не попав в річку Південний Буг. Тому що там були масштабні наслідки аварії, там екологія повністю погибла, все, фауна, флора там в річці була погибла. От ми приймали там участь в цьому, і цю аварію ліквідовували. Ставили спеціальні, відкачували воду, мазут осідав, потім очищення було мазута і отаким методом. Тігнівань, вокзал Жмеринка було загорання від порушення вимог пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання, криша вокзала. Також спільними з пожежними чинами міста Жмеринки, пожежним поїздом, ми цю пожежу ліквідували в тих масштабах, яку застали по прибуттю пожежних підрозділів. Коли рукави сухі, команда займається теорією. А от між викликами чим займається команда ваша? Між викликами займається команда внесенням охоронно-надзорної служби, пожежно-профілактичною роботою на об'єктах, тренуваннями і внесенням служби по сутках. Тобто ви чергуєте цілодобово? Цілодобово. А який склад вашої команди? Склад нашої команди з начальником поїзда 17 чоловік. Масштабність та можливості цього рятувального підрозділу просто вражають. Та Костянтин Васильович не бачить цьому нічого надзвичайного. Ми для того предназначені, щоб спасати людей і майно людей від пожежі. Ця служба не має вивіски на фасаді, та, власне, її і не потрібно. Зате є у неї постійне місце приписки, чіткий графік роботи та цілодобова варта.